Дуже смачно. Найкращий сніданок мого життя. Ну, ти найкращий брехун мого життя. Сприйму це як комплімент. До речі, ти пам'ятаєш, який нині день? Угу. Сьогодні перший семінар з медперсоналом. Ще інтерни. А що? Так, але я не з цього приводу замовив нам столик в ресторані. А з приводу... З приводу річниці нашого знайомства. Та-да! Ой, точно. Вітаю. Мені треба бігти. Тільки ти не затримуйся, гаразд? Ресторан твій улюблений. Слухай, давай у мене зустрічна пропозиція. Повечеряємо вдома, а ресторан на вихідні. Ну, але ж я забронював столик онлайн, так що знижка буде на чек 30%, а у вихідні ніякої знижки. Будь ласка, не засмучуйся, якщо запізнюсь. Гаразд. Я тебе люблю. Я тебе теж. Супер. Ну, доню. Ну, подивись для мене двох мужчин. Один такий сивий, такий статний, а другий взагалі як атлет. Ма, ти казала, що в тебе конкурс краси незабаром, що тобі треба покращити шкіру. Я тобі влаштувала безплатну чистку кишечника. Все. Чуєш? Все. Зрозуміла? Я зрозуміла, але не треба кричати. Я кажу всім, що я чищу кров. Це благородніше так звучить. Та кажи, як хочеш, тільки не влаштовуй мені тут сафарі на чоловіків взагалі. Допомагаю тобі востаннє. Це лікарня, а не салон краси. Ясно? Ну, Інгусю. Не називай мене так. А ти мене мама не називай. Просто любов. Що? Ой, не переймайся, тут стільки дичини, що нам обом вистачить. Одні динозаври навколо. Який динозавр? Боєць! Здравствуйте. Здравствуйте. Покличте, будь ласка, лікаря. Мені обробити треба. А що це? Як це? Як таке? Дрібниця впав. Соню, підійди, будь ласка, до реєстратури. Зараз сестра вас забере. Здравствуйте. Ходімо зі мною. Це ж ненадовго. Мені ще на весілля дочки їхати. Добре, добре. Який мужчина. Мамо, не позорте мене. Просто любов. Бодай є. Є ручка. Бач, у кожного лікаря є своя ручка. Тому що писати – це його основна робота. Не лікувати, як багато хто думає. Звітність, перше за все. Чого це ти розійшовся? Ні, реформи так реформи. Даєш звільнення лікарям від писанини. Даєш звільнення… Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Максиму Андрійовичу. А можна я сьогодні з вами побуду? Ну, будь ласка, я так багато чула про вас і мріяла побачити, як ви працюєте. Добре. Підете зі мною на обхід. А ви, іначе, залишитесь з Назаром Семеновичем. Назар Семенович, візьмете юнака під свою опіку. А із задоволенням. От і добре, ходімте. Сідай. Перше за все, що має засвоїти лікар, це мистецтво письмового звіту. Ручка є? Так. Пише? Угу. Пиши. Ось тут пиши. Стан хворого середнього ступеня важкості. Інго, ну коли ви нарешті підклеїте цей журнал? Ну, пробачте, Оксана Петрівна. Ну, цього разу точно, обіцяю. Ну, це який раз? Ну, пробачте. Анастасія Іванченко знепритомніла, впала зі сходів. Швидко викликала сусідка. Ножинні забої, подряпини, підозрена перелом ребер. Від госпіталізації відмовляється. Категорично.
Перев'яжіть мене, і я піду. Не хвилюйтеся, не голосуйте. Тут є інші пацієнти. Ми вас обстежимо і все вирішимо. Ти хоч бульбу. Добре. Ви надзвичайно стійкий. Дочко, я ж далекобійник, а в дорозі не таке траплялося. Дякую, ви можете йти. Господи, як нудить. Пульс не менше 100. Соню, поміряйте її тиск та обробіть рани. Довго йдеш, на зараз Семеновичу. Вибачте. Зробіть глибокий вдих. Так боляче? Ні, не боляче. Ну, схоже, переломів в ребер немає, але треба зробити рентген. Ти 140 на 80. А що з чоловіком? Василь Навальний, травма голови, розсічення. Рветься на весілля. Стоп, стоп, стоп! Ніхто нікуди не йде, доки ми вас повністю не обстежимо. Людоньки добрі, я ж не брешу. Справді весілля. Ну, дочка не щодня заміж виходить. Слухайте, ви не маєте права. Я здорова, в мене нічого не болить. Ви обоє залишайтесь. Соню, оформляй по палатах. Трилер якийсь. Втеча з лікарні, частина 5. Але ж лікарю. Так. І раджу вам не сперечатись з Оксаною Петрівною. В ваших же інтересах. Молодці. Ну що, як ваша рука? Ми ще не добре. Це добре. Таню, мені Трофімов погано. Каже, що помирає, і кличе тебе. Сестричко, коли на перев'язку? Соня, добре. Ходімо. Трофімов? Трофімов? Трофімов, ви мене чуєте? Ви що робите? Мені сказали, що ви помираєте. Так, справді. Я помираю від кохання до вас, Таня. Трофімов. Знайшли час для жартів. А ви ще прекрасніше, коли сердитесь. Значить так, Трофімов. Кажу вперше і востаннє. Ви – пацієнт. Я – старша медсестра. Все зрозуміло? Ще хвилинку, Таню. Що там? Я просто хочу, щоб ви знали. Я завжди отримую те, що хочу. Я дуже наполегливий. Я вас доб'юся. Відпочивайте, Трофімов. Та, кажете, Михайло приживало? Так. Що з рукою? Болить. Зламав мені і той гад, напевно. Який гад? Досить. Ні хвилини більше. Ось цей. Він мені руку зламав. Ах, ти фігуро тут. Я тобі зараз і другу зламаю. Та чому ж ти? Я тобі зараз сам зламаю. Припиніть! Іди сюди, депутати! Так, депутатики! Ану, спокійно! Може, поліцію? Не треба. Соню, де ж ти? Іди сюди. Ідіть сюди, сідайте. Притримайте. Так, спокійно. Сідемте. Ось так. Мамо, а ви куди? Що у вас тут? Перелом, здається. Стефа, давай його на рентген. Вставайте. Ти кажеш писаря. Нам сюди вишибалу треба. Угу. На півставки. Як себе почуваєте? Болі зникли? Угу. Добре. Оксана Петрівна, а вам не здається, що час вже відкрити експериментальне відділення для буйних? Зараз ми твою подругу вчорашню пілікуємо. Дякую, справлюсь сам. Я впевнена, у тебе в цьому великий досвід. Дуже смішно. Я думаю, в нього гіперзбудливість і поведінка внаслідок його хвороби. А мені здається, що це звичайна білочка. Можливо, це деліріум тременс. Але я не впевнена, треба перевірити. Сьогодні в травмпункті його так хитнуло. Відчуття повної дезорієнтації.
Що я знову тут роблю? Мені давно вже пора на весіллі тостувати. Все, шановний, відтостувались? Тобто? Скажіть, будь ласка, ви запійний? Ні, я взагалі не п'ю. А тобто, давно кинув. І сьогодні теж не вживали? Звісно, ні. Ви на весіллі у дочки. Мені тверезим треба бути. Соня, підготуйте аналіз крові і на вміст токсичних речовин теж. Відпочивайте. Ти тепер за мною ходити будеш? Ну, раптом хтось буйний попадеться, а я буду поруч. Інго, родичі Василя Накатного є в карті? А мені знайди, будь ласка, останні аналізи Трофімова. Угу, Накатний. Ага. Значить, тут записана дочка Валентина. Так, це вам. А, дякую. До речі, Оксана Петрівна, я додзвонилася до мами Анастасії Іванченко, Богдани Іванівни, точно. Угу. Платоне, ви запізнилися? Куди запізнився? Мені ніхто про мої плани на сьогодні не повідомляв. Чому мені досі не дали куратора, Оксана Петрівна? Що за бардак? Ну ось, бачите, іще один екземпляр. Не буйний, але так і напрошується на госпіталізацію. Розберусь. Віднині я, ваш безпосередній куратор і керівник. Без мого дозволу від мене не на крок. Це ясно? А? Що? Щось у мене з вухами сьогодні. Не чую. З цим вухом не чуєш? Чи іншим? Боляче, відпусти. Боляче? Якщо ти так будеш розмовляти зі своїм куратором, я тобі відірву обоє. Зрозуміло? Зрозумів. Відпусти. Відпустіть. Оксана Петрівна, у вас знайдеться зараз хвилинка обговорити деякі виробничі плани? Можливо. Куди ви летите? До бульби. Допомагати. А хто вас туди направив? Так Максим Андрійович нас розподілив. Стефа з ним, а мене до Назара Семеновича. Максим Андрійович. Так. Я піду. Так, ідіть. Платоне! Інго, скажіть Закревському, що я в ординаторській. Угу. Прийшліть мені її номер, я сама з нею зв'яжусь. Зараз. У цього гострий біль в районі пупка. Нудота. В цього ниючий біль по шиї та спині. Початкова депресія. А от цієї, набряк щік та повій. У вас одна хвилина для того, щоб поставити діагноз. О. Добрий день. Це Оксана Петрівна Ковальчук. Я головний лікар приймального відділення лікарні швидкої допомоги номер 13. Мені треба... Зачекайте, будь ласка, вислухайте мене. Я не знаю, що сталося у ваших стосунках, але ваш батько дійсно хворий, і його стан викликає серйозну тривогу. Подумайте про це. Я чекаю вас. Платоне, вийди, будь ласка. Знову погано чуєш? Попросили вийти. Став, вийшов і чекаєш за дверима, поки тебе не покличуть. Питання є? Питань нема, пішов. Інго, і що у нас тут відбувається? Ой, Борис Романович, у нас тут такі спаринги сьогодні були частіше, ніж у Кличка. Справа в тому, що мужики тут так побилися сьогодні, що тільки Максим Андрійович їх і роздійняв. Хто? Максим Андрійович, так. А Назар Семенович допомагав. Я тобі каву зварив, спробуй. Хто дав тобі право розпоряджатись інтерном? О. Лише я вирішую. З ким вони працюють? Ясно?
Ясно. Вибач. Забув спитати твого дозволу. Ну, добре тоді. Розкажи мені, як це буде відбуватися. На сьогодні все лишається так, як є. Але кожного дня в них буде новий куратор. І завтра ними займешся ти. Післязавтра Борис, потім Бульба. Питання є, питань нема. Ух ти. А ти мене ревнуєш через Ларису, так? Закревський. Ревнуєш, я ж бачу. А каву спробую, дійсно смачна. Платон, тепер можеш зайти. Платоне, принесіть мені справу Анастасії Іванченко. Я ще з цим клієнтом діагнозу не поставив. Бігом, Платоне! Ну що ж, аналізи ваші в нормі. Угу. Будемо готувати вас до виписки. А, здається, у мене ще ось тут болі. Бачите, ви кажете, що болі у вас є, а на пальпацію не реагуєте. Збирайтеся, будемо вас виписувати. Лікарю, я щось затримався на вашій стоянці. Коли вже в рейс? Прокоментуйте, колега. У крові є алкоголь, порушена кількість електролітів, калій нижче норми, плюс тахікардія. Дозвольте? Будь ласка. Ну, гаразд, піду. Зроблю виписку. Але мені здається, лікарю, ви поспішаєте. Вам здається. Печінка збільшена. Продовжуйте. Найімовірніше, наш пацієнт забагато п'є і нещодавно теж випивав. Правильно. А ви нам казали зовсім інше. Ну, залив у бак трохи вранці. Але це не рахується. Це для зняття стресу. Перше за 3 роки. Василю. Ну, та нехай у мене вдома деїчник поселиться. Клянусь, зав'язав. За 3 роки ні краплі в роті. Соню, у тебе тут мають бути аналізи Анастасії Іванченко. Так. Ось вони. Прекрасно. Прекрасно. Соня, що ти можеш сказати про хвору з огляду на ці аналізи? Довго думаєш, Соню. На операційному столі твій пацієнт вже б загнувся. Зверни увагу на кількість тироксину. Це гормон щитоподібної залози. Про що це свідчить? Про гіперфункцію щитоподібної залози. Це діагноз, Соня. Його необхідно ставити точно, опираючись на факти і знання. Аналізи. Дякую. Мамо, я взагалі не збираюся тут лежати. Зараз прийде лікар, я напишу відмову від лікування і все. Ти себе в могилу заженеш, Настя. Це ти мене в могилу заженеш. Доброго дня. Ви мама Анастасії? Я Оксана Ковальчук, є лікар. Анастасія, як ваш стан сьогодні? Нормальний в мене стан. Та який нормальний? Все ж на нервах і не дивно. Після цього що, трапилося? Мамо, припини! А що трапилося? Це важливо для того, щоб поставити правильне діагностування. Та чоловік її... Мамо! Чоловік її покинув. Мерзота. Він рік над нами знущався, кровопивця. Це ти над нами рік знущалася. Через те він і пішов. Через тебе. Ну, звісно. Звісно, через мене. Що єдину нашу з тобою власну квартиру йому хапузі не віддала. Сама ти пропонувала жити в тебе. Так. Але випихати мене з моєї власної квартири я йому не пропонувала. А окрім нервів, було ще нудота, блювання.
Були, були. Я подумала, цього ще не вистачало. Ну, подумала, що вагітна. Угу. Анастасія, можливо, у вас було почуття запаморочення того, що пливе все перед очима? Понос? Розлачлунку? Ну, у вас у крові знайдено різке підвищення рівня тироїдних гормонів. І з того, що ви мені зараз розповіли, я можу зробити припущення, що у вас гіперфункція щитоподібної залози, причому запущена стадія. Анастасія, ви нормально себе почуваєте? Відійдіть. Анастасія. Серцебиття? Спокійно, спокійно, дихайте. Доню, дай мені телефон того дикуна, що молодого тут ганяв. Угу, щас. Я тепер ще й бюро знайомств не дам. Ну, Інгусю. Мамо, у твоєму віці пора зв'язувати з полюванням на чоловіків. Полювання гарячить кров і молодить. А з таким дикуном ніколи нудно не буде. А ти знаєш, у твого Василя знайшли алкоголь в крові. Він алкаш, та ще й буйний. Спирт у нього в крові горить, розумієш? Ти все дикунство. Василь, кажеш? Вась-вась. Ну що ж, у кожного свої недоліки. Ма... Друга палата, все. Я до Василя Накатного. А ви, напевно, його дочка? Така ви ж... Так, я не збиралась приїжджати, але наречений наполіг, а сам зостався, готується. У нас же весілля сьогодні. Ага. Так де батько? А ходімте, я покажу. Я вас проведу. Ви знаєте, ваш батько така мужня людина. Він просто... Отут наш герой відпочиває. Василю, вітаю. Я Любов. Можна просто Любов. Здравствуйте. Приємно. Василь. А мене переконували, що ти погано почуваєшся. Пробач, дочка. Ви не могли б нас залишити? Ти, я бачу, тут здибанку влаштував. Так і знала, що ти прикидаєшся. Скажи, ти це все спеціально організував, аби мені весілля зіпсувати? Ну, що ти таке кажеш? Я їхав до тебе. Ну, чому в усіх батьки нормальні, а в мене? Завжди ти зі своїми машинами та дальнобоями. Тебе ніколи не було поряд, коли ти був потрібен. Запої твої. Тоді я ж кинув. Та це ти нас із мамою кинув. А тепер вирішив ще й весілля зіпсувати. Скажи, ти хоч раз у житті думав про когось окрім себе? Про маму, про мене? Та ти ж пальцем не поворухнеш заради нас. Донечко, Таню, я гадаю, що ось ці цукерки вам сподобаються більше. Це вишня з лікером. Трофімов, ви себе добре почуваєте? Ось тепер так. Таню. Ви що робите? Ми ж розуміємо одне одного. Тоді нащо втрачати час? Трофімов! Таню, давай перейдемо на ти. Трофімов. Я ж бачу, ти теж цього хочеш. Трофімов, не чіпайте мене! Та відшіпайте! Таня! Таня! Чіпайте мене! А ну, пусти! Хлопці, ви що? У нас з нею все за згоди було. Вона подарунки мої приймала. Цукерки. Це неправда. Дім. Що? Та бачу я все. Що ти бачив? Як ти фліртувала з ним. За цукерки дякувала, так? Вибачте. Ще раз побачу тебе поруч з нею, приб'ю. Чув, що я сказав? Геть звідси, речі свої забирай. Геть! Я буду скаржитися. Геть!
Його тут більше не буде. Я вам обіцяю, Таню. Де підписати? Нехай виписують. Вигадника. Василю, чому такий сумний? Знаєте, можливо, він і не прикидається. Справа в тому, що є підозра на білу гарячку. Та ви що? Ага. Отже ж п'яниця. А казав, що зав'язав. Ну. Як життя? Що ти тут робиш? Чого ти заміж зібралася? Тебе це не обходить. Ти нікуди не підеш, поки ми не поговоримо. Що з ним краще, так? В нього машина, квартира, так? Шубку тобі подарував. Шльондра. Поліцію викличу! Санітари, виведіть його на вулицю! Я ще зранку почав. От він біля дому образив тебе і заробив за це. Так йому цього мало, тепер вже тут ще. Тату, сядь, заспокойся. Так, нехай люди знають, що моя дочка – порядна дівчина. Я не дозволю ганьбити тебе. Ну то що ти зосерчала з оцим от Михайлом? Сам винен. Тепер злиться на те, що красунечка моя, розумниця, з його рук випорхнула. А знаєте, у неї червоний диплом. А що моя дочка майстер спорту? Знаєте? Тату, ну все, все. Пасю, так, Пасю! Інгуша! Терміново до реєстратури. Він щойно опритомнів. Василю, ви мене чуєте? Не відповідайте, просто кивайте. Я задам вам декілька питань. Скажіть, у вас були приступи страху, паніки, безсоння? Ви приймали протиаритмічні препарати? Я хочу призначити вам електрокардіограму, ви не проти? Соню, ЕКГ з навантаженням, бета-блокатори і щось оригінальні протиритмічні препарати. У нас були тільки генеретики, і ті закінчились. А що є з протиритмічних? Тільки старого типу. Він же не помре. Все буде добре. Можна? Вам, Оксано Петрівно, хіба заборониш? Носові глоткові протопроводи сучасних моделей для особливих операцій, зновлені виростні елементи, системи контролю. Контрольні при операції, монітори над операційним столом і список препаратів, звісно. Це що? Медикаменти і обладнання необхідні для надання першої допомоги в нашому відділенні. В моєму відділенні допомагають шляхом переведення хворого в те відділення нашої лікарні, яке відповідає його діагнозу. У вашій лікарні за минулий рік було зафіксовано найбільшу кількість смертей через ненадання першої допомоги. І за кількістю скарг, ваше відділення є безперечним лідером серед населення. Слухайте, а чого ви до мене біжите з цими папірцями? Ішли просто до своїх покровителів у міністерство. А це не важко. Просто є певна субординація, мені б не хотілося її порушувати. Цей запит має бути підписаний головним лікарем. Я дуже вдячна. Ах.
Здравствуй. Здравствуй. Як ти? Що сталося? Що ти тут робиш? Я тебе не кликала. Ну як не кликала СМС? Сама ж написала, приїжджай. Не бреши, нічого я тобі не писала. Пішов з Богом. Теж мені рятівник турботливий знайшовся. Без тебе з мамою обійдемось. Настосю, я втомився сваритись. Сумую за тобою. І дуже хочу, щоб все було як раніше. Тільки без твоєї мами. Скажи, що це мама винна, що ти пішов. Що таке? Що з тобою? Тобі погано? Я зараз. Ви лікар? Так. Прошу вас сюди. Лікарю, що це було? Приступ тахікардії. Що знову? Євгене, я можу вас попросити залишити нас на декілька хвилин? Будь ласка. Настю, ви хочете бути з Євгеном і одночасно цього боїтесь? А ви ще психолог. Я лікар. Ви можете обманювати себе і інших, але ваше тіло завжди каже правду. Розкажіть мені, що сталося. Це я в усьому винна. Це я маму Женою посварила. Сказала Жені, що мама не може з ним житися. Що вона дратує його, уявляєте? Та я не думала, що так все станеться. Я думала, мама просто переїде на дачу і все. Угу. А мама пішла у наступ. Так. І це було жахливо. Женя взагалі не конфліктна людина, але тут їх наче з ланцюга зірвали. Кожен день сварки, образи, приниження. Я вже не знала, куди подітися, де від цього сховатися. І тут Женя пішов. Так мені треба. Вам треба розповісти правду. Це неможливо. Вони ніколи мені не пробачать. Я залишусь одна. Пробачать. Але вам треба зробити перший крок. Що з Настою? Чому ти в коридорі, Женя? Лікар попросила вийти. Що сталося? Вона що, помирає? Ні, вона не помирає. Але їй знадобиться тривале і серйозне лікування. Та з вашою допомогою і з вашою це пройде значно швидше. Мені треба вам дещо сказати. Пробач мені, мамо. Женя, пробач. Все добре, все добре. Ми любимо тебе. Оксана. Це КГ Василя Накатного. Глянь, що робиться. Ой.
Свадюга, падлюга, сволота. Ненавижу. А що тут сталося, Борис Романович? Протяг. Протяг, Стефан. Не хвилюйся, тату. Ми перенесли весілля. Не треба було, доню. Мені треба дещо вам сказати. Я знаю. У тата біла гарячка. Присядьте, будь ласка. Ніякої білої гарячки у вашого тата немає. Все набагато серйозніше. Порушення сну, втрата свідомості, сильна тахікардія – це симптоми поліморфної шлуночкової тахікардії, ЕКГ підтвердило діагноз. Це небезпечно? Час іде на години. Вам необхідна операція на серці, і ми зможемо провести її безкоштовно, але вам треба купити водій серця. У нас нема грошей. Юрій Миколаївич, добрий день. Ковальчук турбує. Так, все нормально. Працюємо, реформуємо. У мене до вас особисте прохання. Шукаємо водій ритму серця. Я знаю, що є безкоштовні. Серйозно? Ой, це чудово. Ага. А, за 2 тижні. Це запізно. Так, треба якнайшвидше. Угу. Я зрозуміла. Я буду вдячна. Так. До побачення. Михайлюк пообіцяв дати розпорядження по своїм службам, але не факт, що встигнемо. Ну, у мене теж є деякі контакти. Телефон в ординаторській. Я швидко. Угу. Поговорити треба. Вибач, Боря, я спішу. Нічого, зачекаєш. Добре, тільки надовго. Я тебе попереджав? Просив залишити Оксану в спокої? Так ні, ти цього не можеш. Тобі треба усі рани роз'ятрити. Ти своїми зрадами довів її до відчаю. Вона через тебе втратила дитину і тепер не може завагітніти. У неї одні викидні. А тебе і це не стримує, так? Вона сама зробила аборт. А я бачу, ти у нас майстер шукати собі виправдання. Всі навколо в тебе винні. Тільки ти один, у всьому білому. Не переживайте ви так. Це не просто приймальне відділення. Тут творять дива. Повірте мені. Валентина, на жаль, безкоштовний імплантат ми зможемо надати тільки через 2 тижні. Але у нас немає часу стільки чекати. Я роблю все від себе залежне, та... Я зрозуміла, дякую. Любий, приїзди сюди. Візьми все відкладене. Так, і на медовий місяць теж. Може, гості дадуть те, що планували подарувати. Поясни їм усе, добре? Давай, чекаю. Пощастило, що весілля. Є хоч звідки гроші взяти? Пощастило? Боже, ти мене злякав. Знайшов імплантат? А, ні, не знайшов, Оксана. А, до тебе питання у мене дуже важливе. Мені Боря дещо розповів. Скажи, у тебе був викидень, і ти тепер не можеш завагітніти, це так? Закраски, до чого ці питання? Просто скажи мені, це правда чи ні? Це правда. І що? А тоді мені сказали, що ти зробила від мене аборт.
Зрозумій, я тоді просто дуже розсердився на тебе і... Ти розсердився на мене? Ти на мене? Так, але я ж не знав. Але зараз це все міняє. Це не міняє головного. Твої зради. Зрозумій. Минуле треба залишити в спокій. А зараз вийди з мого кабінету, будь ласка. Кирило Олеговичу, добрий день. Ковальчук турбує. Ні, поки що повертатися не збираюсь. Але згадую про роботу в клініці з теплом. У мене до вас величезне і термінове прохання. Шукаємо водій ритму серця. Якщо можна, в кредит. І родичі будуть виплачувати частинами, ми допоможемо. Не маєте права? Ага. Я розумію. Так. Дуже вдячна, що пояснила. До побачення. Тут навіть третини немає. Ти усіх обійшла? Всіх. А те, що було відкладене вдома на пральну машинку, ти теж узяв? Усе взяв. Навіть свою заначку тобі на подарунок. Сюрприз хотів зробити. Максиме Андрійовичу, спасибі вам. А кажеш, усіх обійшла. Дякую. Дякуємо вам. Максим Андрійович вже давав гроші. Ви що, банк пограбували? Банкомат. Дякую вам. Все одно не вистачає. Менше половини. Всім привіт. Що трапилось? Дитино, що ти плачеш? Хто тебе образив? Мам, ми збираємо гроші на операцію Василя. Там все одно бракує, а тато, він тепер помре. Стоп. Стоп, заспокойтеся. Від мене ще так просто ніхто не помирав. Чекайте. Алло, котику, а ти ще працюєш у медпостачанні? Маю гарну новину. Оперуватиму вже сьогодні ввечері. Чудеса. Оксаночко Петрівно, як? Всім світом, Василю. Ваша донька і зять принесли основну суму. Стефа організувала збір грошей. Спасибі. Але грошей бракувало, якби не Любов Григорівна. Вона домовилась і нам погодились віддати імплантат зі знижкою. О, Господи, велика справа. Любов, можна вас? У мене скоро операція. Якщо я помру, ніколи не прощу собі, що не поцілував таку жінку. Ну, коротше, тиждень я за нею ходив, намагався виправдатись. Вона і слухати нічого не хотіла. А потім я дізнався, що вона зробила аборт. А згодом з'ясувалося, що це зовсім не так. А як? Я ж взагалі не в курсі. Я тоді у Львів махнув. Через 5 років повернувся, ви розсталися. Оксана у шлюбі з Борисом. Що у вас взагалі сталося? Ми ж збиралися побратися. Вона була вже на 2-му місяці. Я зранку встав, пішов по-чесному, купив обручки. А ввечері з хлопцями зустрілися, як дали. Ай. Потім нічого не пам'ятаю, тільки зранку прокинувся, а поруч зі мною спить Натаха. Натаха? Господи, Натаха Ігнатовська. Це ти перебрав. Я і сам не розумію, як це вийшло. Я ж з нею посварився ще за рік до того, як став з Оксаною зустрічатись. Але головне не це.
А тут Оксана заходить. Я голий. Натаха. Вона взяла і сказала Оксані, що я весь цей час зустрічався з ними обома. Ну, коротше, на два фронти. Помстилася за те, що ти її кинув, стерву. Як вона це все підстроїла? Ти ж тоді з нею не пив. Взагалі тільки хлопці ми пив, дівчат не було. Тільки Оксана як про це дізналася, у неї трапився зрив. А я ж думав, що вона зробила аборт. А хто тобі сказав, що вона аборт зробила? Я вже не пам'ятаю. Хтось із групи, я вже. Це не важливо. Це якраз дуже важливо. Вже пора, через хвилину Оксана починає навчання. Я не піду. Та ти вже доросла людина. Ну, стільки часу пройшло, Макс. Не в цьому справа. Просто у мене сьогодні на вечір інші плани. Жінка. Пішов. Зверніть увагу на оптимальне положення того, хто інтубує за головою пацієнта. Дуже зручно, коли голова пацієнта знаходиться на рівні вашого мочеподібного відростка. Тоді напруження на м'язи спини мінімальне. Стефа? Вибачте, будь ласка, у мене, виявляється, годинник відстає. А де Закревський? У нього дуже важлива справа. Називається Ларисою. І запам'ятайте, дуже зручно для змащення ендотрахіальної трубки використовувати преднизолонову мазь. Ти чого так? Запізнився. Ну, запізнився, вибач. Успокойся. Чому ти постійно запізнюєшся? Затори. Як пройшов той день? Нормально. О, бачиш? Динаміка є. Річниця. Забула. Та ні, дрібниця. Я тебе вітаю. Якщо Оксана не йде в ресторан, тоді ресторан йде до Оксани. Прошу. Боже, диво. Вино ваше улюблене. Оксана, я не майстер говорити. Хто ж тоді майстер? Ти ж продаєш автомобілі. Так, ну не перебивай мене. Вибач. Ми з тобою дуже довго разом. І найкращої жінки мені годі шукати на всьому білому світі. Тому...
Оксана, будь моєю дружиною. Диво яке. Нікого немає вдома. А раптом щось важливе. А. Оксаночка, дорогенька, пробач мене. Сьогодні вихідний, але ж, ой, Боже мій, я ж не можу. У мене голова поморочиться, серце болить, ниє. Ниє, що не дихати не можу. Допоможи, пробач мене, сонечко. Відем до вас, поміряємо, ласка. Хоч би гроші вже з них брала.